Боєць операції об'єднаних сил, за життя якого лікарі в Дніпрі боролися 5 діб, помер. 48-річний Роман зі львівського села Ліщина отримав важке черепно-мозкове поранення на Луганщині. Його доправили до реанімації Дніпропетровської лікарні. Тамтешні нейрохірурги оперували бійця і вдень, і вночі. Нагадаю, 18 травня поблизу Кримського військових отримав поранення вниз живота та забедрений суглоб і голову. Куля зачепила головний мозок. Додав Роман, був бійцем 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, що базується в Яворові.